41 громадських робіт за порушення карантину. Ізмаїльський міськрайонний суд ухвалив таке рішення стосовно чоловіка, який зайшов у магазин без маски, ще й у стані алкогольного сп'яніння. Інцидент стався в день 11 квітня на проспекті Суворова. До цього в Ізмаїлі оштрафували чоловіка, який прийшов без маски на ринок, а в Овідіополі та Арцизі – двох підприємців. Нагадаємо, минулого тижня очільник обласної поліції Олег Бех повідомив, що з початку карантину правоохоронці зареєстрували майже 2000 повідомлень, пов'язаних з коронавірусом. На 340 порушників склали адмінпротоколи. Кримінальних проваджень поки немає.